Солдат Кроль Олександр Сергійович, 1993 року народження, військова частина 3035 Національної гвардії України. Загинув 25 травня 2022 року в районі населеного пункту Синецький Сєвєродонецького району Луганської області під час бойових дій. Майор Михайлов Денис Юрійович, 1986 року народження, військова частина 3035 Національної гвардії України. Загинув 25 травня 2022 року в районі населеного пункту Синецький Сєвєродонецького району Луганської області під час бойових дій. Старший стрілець військової частини А4020, старший солдат Халява Станіслав Петрович, 1985 року народження. Загинув 24 червня 2022 року в районі населеного пункту Уди Харківської області в результаті бойового зіткнення з російською диверсійною групою. Старший водій військової частини А4020, старший солдат Удовиченко Сергій Віталійович, 1989 року народження. Загинув 24 червня 2022 року в районі населеного пункту Уди Харківської області в результаті бойового зіткнення з російською диверсійною групою.